Володимира Зеленського соціологи називають одним із фаворитів президентських перегонів в Україні. І хоча політичної програми у гумориста поки немає, нещодавно він поділився своїм баченням ключових для України питань. Війна на Донбасі. Доведеться говорити, хочемо ми чи ні, через себе. Хоч із чортом лисим готовий домовитися, аби лише не помирала жодна людина. Десь посередині би зійшлися. Чи вдасться Володимиру Зеленському зійтися десь посередині з Росією? До цього багато запитань. Адже Київ уже намагався домовлятися з Москвою щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. До переговорів навіть залучили Німеччину і Францію, аби ті, як нейтральні сторони, посприяли домовленостям. У результаті Нормандська четвірка напрацювала мінські домовленості, які, можна сказати, і стали тим компромісом посередині, з чіткими пунктами. Утім, вони не виконуються, тож було би цікавіше почути, як конкретно Зеленський збирається змусити Росію виконувати домовленості. Нагадаємо, і чинний президент Порошенко обіцяв українцям швидке завершення війни на Донбасі. Утім, згодом йому довелося вибачатися за цю невиконану обіцянку. Вступ до НАТО. У мене питання по НАТО. Ми знаємо, що таке НАТО. Увійдуть війська, ми будемо захищені від агресора. Так. Йди домовся тихо. Кому потрібні плакати твої? Кому треба в Конституції або десь закріпити? Я не розумію. Ви дипломати чи ви бозна хто? Володимир Зеленський переконаний, Україні не обов'язково закріплювати наміри про вступ до НАТО у Конституції. Тим часом Верховна Рада вже ухвалила у першому читанні законопроект про закріплення в основному законі курсу на вступ до ЄС та НАТО. Після цього в Україні мають провести референдум про вступ до Альянсу. І зробити це по-тихому навряд чи вийде. Лише після цього Київ може зробити офіційну заявку на вступ до НАТО, яку згодом мають задовольнити усі 29 країн-членів Альянсу. Якщо ж говорити про згадані Зеленським плакати, то Україні свого часу якраз навпаки дорікали відсутністю належної інформаційної кампанії, через що чимало українців за радянською звичкою сприймали Альянс як загрозу. Співпраця з МВФ. Там можна переглянути умови. По-перше, там дуже жорсткі відсотки. Чому ти маєш право переглянути умови? За будь-якими насамперед морально-етичними правилами. Не ти особливий, що дай мені менші чи більші відсотки, ніж іншим, а ми особливі в тому, що нам дають під більші відсотки. Володимир Зеленський запевняє, умови кредитування Міжнародного валютного фонду для України жорсткіші, ніж для інших країн. Однак відсоткова ставка кредитів МВФ – цілком конкретна цифра, яка залежить, зокрема, від типу кредитної програми країни та її тривалості, а також розміру квоти країни у Міжнародному валютному фонді. За даними Міністерства фінансів, МВФ дає Україні гроші під 3% річних. Це дорожче, ніж допомога від ЄС, але набагато дешевше, ніж на зовнішніх ринках. Попри заявлену опозиційність, у своїх висловлюваннях Зеленський багато у чому повторює тези своїх суперників, а оглядачі вбачають у цих обіцянках більше популізму, ніж справжніх намірів і конкретних планів.